Ну що ж, всіх вітаю. Сьогодні хочу невеличке таке відео зробити по апдейту свого карабіна Upper Adam Arms Lower Grand Power R15. І деякі вніс я зміни в цей карабінчик, докупив трішки певних речей. Вже не тільки зовнішній вигляд я міняю на карабіні, а і заміняю потрошку внутрянку. Ну, ОСМ тут, в принципі, непоганий, в цьому ловері встановлений, але я замінив трубу. Буферну трубу, і, до речі, окрім буферної труби, я замінив ще і пружину на виту пружину в Strike Industries. Це ось, як бачите, пружина, яка стояла, була від Diamondback. Звичайна пружина, звичайний буфер карбайн 85 грам важить. І ще докупив ось таку пружину ArmaSpec. Витий тросик у вигляді пружини. Тут бачите, якась проставочка є. Вони по довжині різні відносно звичайних пружин. І, до речі, сама довга пружина, саме от Strike Industries, ця що плосковита, так звана. Флет пружина, тобто не виткі, плоскі. Вона дуже м'яко, до речі, працює. ArmaSpec у мене схожа штука є. Барбекю. Було букву R писати. BBS. ArmaSpec Silent Модуль дуже прикольно працює тихенько. І я був здивований, що Strike Industries звичайна пружина теж так м'яко працює. Мені сподобало. Зараз я трішки спробую відкрити, вам показати деякі нюанси. Я там замінив. А, і купив буфер теж Strike Industries, Optimus, здається, він називається. Тобто там можна міняти грузило в ньому всередині, щоб зробити його від ваги, наприклад, карбайн до H3. Тобто це все в одному бафері. Ну, звичайно, він коштує таких нормальних грошей, чесно кажучи, але воно, мабуть, все-таки знають, що роблять в Strike Industries. І, до речі, воно ще й прикільно. Прикільно виглядає, прикільно, я кажу, коли це кілька слів разом, там, круто, класно і так далі, бомбічно, тому таке от слово говоримо у нас в чаті. До речі, є телеграм-канал, посилання знизу під відео, також є телеграм-чат, де ми спілкуємося, коли там домовитись треба, поїхали постріляти, поїхати, або щось обговорюємо, ну, останнім часом майже всюди обговорюється одне і те ж, але все-таки про зброю там теж періодично буває. Тому заходьте, підписуйтесь, долучайтесь до мого телеграм-каналу, який прив'язаний до цього ютуб-каналу, і звідти є посилання на телеграм-чат. А так, взагалі, посилання і на канал, і на чат є напряму в описі під відео. Тож, заходьте і долучайтесь. Також підключайтесь до моїх соцмереж, інстаграм, фейсбук. Всі посилання теж є в описі під відео, щоб не пропускати якісь новинки, тому що деякі моменти я показую, наприклад, в Фейсбуці, в Інстаграмі, але перші відео, перші посилання на відео, вони часто бувають не на цілу добу, на 2 дні раніше, з'являються саме в телеграм-каналі, і можна там подивитись їх раніше, чим побачити ви їх на Ютубі разом з усіма. Ну, це таке. Ліричний відступ. До речі, я перекинув сюди, ну, поки що тимчасово, тому що планую робити тести, дульний гальмокомпенсатор ДГК, від компанії AF Tactical, чи AF Tactical, ну, вони по-різному буває себе звуть, а так Angry Fish Tactical, на який накручується глушник. Про це я робив окреме відео. Дивлячись, яке відео вийде першим, або про цей карабін, або про глушники, то посилання буде в куточку. Добре, давайте менше. А, ще один момент. Разів 15, мабуть, намагався записати відео про ось цей чудовий моноблок для оптики від BGN Armo з міста Львів. Поки що там половина матеріалу є, але, ну, щось у мене от затик якийсь. Вони попросили коротеньке відео, а у мене не виходить. Як знаєте, у мене саме коротке відео – це півгодини. Тому, щоб не робити і тут півгодини, давайте перейдемо все-таки до того, що я хотів показати. Так, дивимось на розрядженість. Все нормально, все порожньо. А, і, до речі, зверніть увагу, послухайте, як працює пружина. Сам хід дуже полегшився порівняно із базовою пружиною Diamondback. Просто, ну, якось реально м'якенько працює. Не знаю навіть. Як буде дзвонити при стрільбі, це я спробую все-таки показати, але, ну, просто шикарно працює. По зовнішнім моментам, бачите, тут трішки таку захисну штуку наліпив. По-перше, тут напис був. Ну, такий він не зовсім, чесно кажучи, правильний, тому що ловер виготовлений не в Україні, він просто експортується. Та тут
з цього боку, зверху серійник, я це все закрив, воно просто піднімається, якщо треба буде показати. Просто можна здирти або припідняти і показати номер. А так воно зручно, воно трошки так слизеньке таке. Ну, з одного боку, може і неправильно в плані, коли триматись, але воно захищає від пошкрябаний сам ловер. Якби красиво можна було його всю цю стрічку порізати і понаклеювати на деякі місця, взагалі було б класно. Це я колись погубив вставки від Strike Industries Dust Cover, і я сюди теж цю стрічку трішки наклеїв, тому що цими місцями воно лупило по цьому виступу на ловері. Ну, так як це ловер від Grand Power, бачите, тут є справа. Я спеціально хотів цю штучку, хоча вона не таким чином працює, як і більшість інших. Давайте вам продемонструю. Хоча, здається, коли про ловер розповідав, я показував, якщо не забуду, посилання десь теж будуть в куточку. От у нас стає на затворну затримку. Так, і зараз буде голосно. Приготуйтесь. Не дуже важке натискання. І, до речі, цей важіль, він розділений з штатним важелем, наприклад, ловера R15. А у більшості виробників вони зв'язані між собою. До речі, SIG я показував Spear LT. І, до речі, відео скоро вийде про 308 Spear. Тож, ще раз повторю, підписуйтесь на канал. А тут стоїть затворна затримка, як бачите, на два положення, ну, не два положення, а така вона збільшена, просто знизу важіль збільшений. І воно працює окремо від цієї кнопки, тобто вони між собою не зв'язані. Так, тут він її штовхає, але тут може стояти будь-яка важіль будь-якій затворної затримки. Нічого воно не заважає одне одному. Ну, княпочка, звичайно, Strike Industries, все, як бачите, у мене в кольорі FDE, я вже так більш-менш зібрав. І, до речі, буферну трубу поставив, і ось endplate, навіть буквально вчора я його замінив. Приїхав через магазин Прапорщик, за що хлопцям подяка. Ну, у них багато зараз Strike Industries заїжджає. Поставив собі цей endplate, хоча я цими виступами не користуюсь, вони доволі гострі і гризуть ремень, зброєвий ремень, я маю на увазі, а не той, в яких ваш штани тримає. Гризе пластикові зачіпи, здається, МС-3 чи МС-4. Ну, хтось із них, у кого пластикові зачіпи, тому краще користуватись тут тільки Quick Detach антапкою і таке інше. Труба прикольна, теж Strike Industries, рукоятка заряджання. Ну, коротше, хто на мене підписаний, той знає. А кого цікавить повний огляд по цьому карабіну там, з якимись детальками, десь на годинку-півтори, ви пишіть, я залюбки вам це буду розказувати, показувати. І скажу навіть, чому я це міняю. Хоча я можу так коротенько зараз зразу сказати, спойлернути, як то кажуть, тому що мені Strike Industries тупо подобається. Одна із основних замін, приклад Magpul поставив коротенький, SLK, здається, це не M-версія. До речі, на 308-му SIG-у стоїть M-версія взагалі. Коротюсенький такий приклад, але і цей виявився не дуже коротким. Він такий самий, от, як і Bravo Company, наприклад, приклад по довжині, вони майже однакові. Він коли складений, бачите, він не до кінця складається. Це мені не дуже подобається, я б хотів, щоб було повністю, але тут уже ззаду просто в трубу впирається. Є спеціальні такі карбайн, короткі труби. От, чесно кажучи, треба пошукати. Можливо б поставив, от, і взяв би ще приклад Moe SL-M. Він взагалі коротенький, не знаю, що він M називається. Ну, BCM знає. Хто знає, до речі, напишіть. BCM мені чим подобався, що він має ось такі тут виступи, як вони раніше, крейнсток звали, чи щось таке. Ну, були тут контейнери під акумулятори і таке інше. Зараз це просто розширювач такий, по суті, як піщичник. Доволі класний приклад, він дуже тугий, до речі, що мені подобається. І єдиний мінус, що він в пісочному кольорі, а як бачите, я трошки так все-таки вже зробив, що карабін, він такий більш чорний, і тільки в нього пісочні елементи. Тому я приклад взяв чорний. Якщо знайду такий чорний, можливо, візьму, просто поставлю назад. Тож і сам приклад доволі класний. Як бачите, тут QD-порт теж є, а тут у Magpul-а нема. У версії SLL, здається, чи як воно там зветься, в неї є тут виступ, але там приклад довший. Майже на 1.5 сантиметра чи два. Ну, тобто в ньому сенсу особливо нема. А цей, до речі, і маленький який. Якщо дивитись по тильникам чи по
під затильником. Він ще і менший, і ну, цього тильник прямий, а тут трохи виходить. І цим ну, доволі швидше можна вкладуватись. Єдиний мінус, що немає ось цього розширювача тут збоку, і не хочеться нічого іншого ліпити. Із мінусів було те, що цей приклад доволі сильно люфтив на трубі, тому що труба Strike Industries, здається, вона commercial чи все-таки мілспек. От не пам'ятаю ці труби, які йдуть. І приклад дуже, ну так, нормально люфтив, а зараз, як бачите, він у мене навіть їздить з таким невеличким уповільненням, тому що тут використаний, ну, він не мій лайфхак насправді, але я роблю так, щоб не всі приклади так працювали, тому що цей, ось цей приклад, він реально на трубі як вкопаний стоїть. І його, до речі, доволі важко поставити. Я в кінці до прикладів повернусь. Я тут використовував той же лайфхак, який для того, щоб фіксувати приклад. Маю на увазі, коли ви на відстріл несете, наприклад, цей карабін. Посилання на окреме відео буде ось тут, я показував там ту штуку, але в кінці вам зніму, покажу. Із новинок хотів, чесно кажучи, ось таку рукоятку в пісочному кольорі взяти, але трошки помилились, хлопці прислали не ту, прислали пісочну, але теж ерго гріп, але така пряма. У мене подібна є, хоч і репліка, вона така сама абсолютно по якості. Єдине, що логотипу ерго немає, так само, як і тут. Це репліка, це не справжня рукоятка, але вона така сама, як і справжня. І в деяких моментах вона по ухваттості мені подобається навіть більше, на відміну навіть від оригіналу, хоча оригінал не дуже дорогий. Отже, давайте подивимося, що там всередині. А, ще один момент, дивіться, я вам зразу покажу. Люфта немає. Раніше тут апер, хоч Адам Арамс, але це буковка А десь тут була на самому апері. Анчор, як вони називають, Forging Factory чи щось таке. Ну, коротше, кований апер, але він з логотипом, звичайно, Адам Арамс, тобто на замовлення вони зроблені. Але із більшості ловерів просто був люфт страшенний. Раніше я колись показував старі відео ще кілька років тому. Ось сюди на це вухо апера одягається гумове кілечко. І тоді тут була у мене встановлена пістол-гріп, в якій є контейнер. Я там в пакетику маленькому носив кілька цих гумових кілечок, ключики, шестигранники. А так як цього рукоятки нема знизу контейнера, то довелось трошки інший лайфхак використати для того, щоб прибрати люфт. Хто, можливо, здогадався, я не даремно ось так пальцем стукаю по цій штуці. Хто догадався, напишіть в коментарі. Хто перший, тому приз у вигляді лайку від мене. Не лайка, маю на увазі, що я вас в сенсі не буду поганих слів казати, а в плані вподобайки такі. Намагаюсь жартувати періодично, тому щоб не було так нудно, як в мене завжди. Отже, відкриваємо саму арку. Так, до речі, тут чого тугіше йде, бачите, по-перше, що використаний цей лайфхак, так званий. По-друге, тут пістонна система, тому підпружинюється сам болт-керрір, і в деяких моментах трошки важче витягти, виходить передній пін. Ззаду, зверніть увагу, у мене нема ніякої гумки, яка б піднімала саме задню частину. Я не люблю, коли піднімається задня частина, вона трохи може піднятися, і тоді затворна група почне затирати в буферну трубу. І спереду у мене зараз нічого нема, хоча цей варіант можна використати як на ловері, так і на апері. У мене на апері зараз зроблено. Отже, що тут із цікавого? Із цікавого тут те, що ось стоїть Strike Industries буфер. Так, зараз я спробую його дістати. І, до речі, пружина, коли складена, вона дуже туга. Так, а чого я так? Давайте я так проверну, воно так буде простіше. Так, ось тут є такі виступи. Ось тут. Єдиний все-таки момент, що тут доволі пружина така вона об'ємна і трохи можуть чіплятися за витки, вірніше витками за пін бафера. Можна порівняти тепер, яка пружина стандартна і якої довжини в Strike Industries. Ну, звичайно, це зроблено для того, щоб вона коли складається, тут витки один до одного, а тут витки ось таким чином. Вони стають дуже тонкими, і сама довжина бафера, вона якби однакова. Але всередині в бафері тут є
грузила. Я поставив, здається, тут один вольфрамовий, сталевий і алюмінієвий, чи два сталевих. Ну, тобто зробив зараз він номіналу десь H2. Тому що я весь час стріляв ось з цим. 85 грамів для короткого ствола. Занадто рано відкривається, тобто гільзи можуть летіти на першу годину, на дві. В цьому нічого страшного нема, до речі, тому що хто бачив, як стріляють нові Сігі Спіри, в них взагалі гільзи летять на першу годину і ніхто з цим не париться. Хоча в них регульовані газблоки. Ну і прикольно стає сам бафер в пружину, і пружина доволі цікаво виглядає. Не буду зараз нічого не вимірювати, воно нікому з вас не потрібно. Я просто збираюсь зробити порівняння, от цей бафер, пружина, порівняння із звичайними баферами, із Silent модулем, теж від Armaspec, і можливо із оцією витою пружиною теж зробити окреме відео, де показати, яка різниця, наприклад, коли міняти грузила всередині, як буде мінятись направленість викиду гільзи, так і інше, і також з використанням або DI-системи, наприклад, на Diamondback 10,5 дюймів, або тут 11,5 на Adam Arms з пістонною системою. В принципі, всередині, тут я так довго розказував, тут особливо дивитися нема чого. Як встановлений endplate, тут специфічно тримається ось ця гайка баферної труби, як вона, неважливо, як вона по-англійськи називається, не буду зараз згадувати, тому що мій склероз, він такий прогресуючий, вірніше плаваючий. От, я навіть нормальні слова забуваю, що вже говорити про слова якісь, які не часто використовуєш. Так, про ловер я розказував, зараз зупинятись не буду, все чистеньке. Як бачите, в мене гвинтівки зазвичай не залиті сильно мастилом, тому що ось ці, вони самі по собі нормально працюють. А зазвичай я трошки в трубу, там на пружину пшикаю, є таке від Хадо чи Ксадо чистяче мастило, чи щось таке воно зветься. Трішки пшикаю, воно таке як аерозоль, воно покриває просто собою поверхню, і воно зразу не стирається, якийсь час воно якби тримаються, хоча можна, в принципі, не знаю, балістолу, можливо, пшикнути, то вже кому що подобається. Так, ставимо назад, зараз головне, щоб воно не пульнуло вверх. От тут є трішки все-таки певний момент, що треба пройти через пружину, щоб продавити ось таким от. Все, продавилось. Ну, звичайно, ця передня частина поступово буде затворною рамою з'їдатись ззаду. Ой-ой-ой, щось в мене тут не чищено. Ну, зробимо вигляд, що ви нічого не бачили, що я коли останній стріляв раз, після того особливо не чистив. Ну, сенсу чистити, коли зробив 50 пострілів, я не бачу. Я іноді запшикую трохи канал ствола, пробігся парою патчу і все. І поїхали, як то кажуть, далі. Так, доки апер не мішає, я все-таки спробую вам показати той лайфхак на закінчення. Все-таки, як їздить приклад, бачите, люфту ніякого нема, ну, невеличкий, стандартний. Щоб зняти приклад, тут трошки легше, ніж в інших, наприклад, я взяв не ту викрутку, але, ну, в принципі, треба припідняти цей пін і можна знімати приклад. До речі, звичайна труба, на ній нічого немає. Я всередину підклеїв три смужки ось такого ж матеріалу. Вирізав такої довжини по центру і дві з боків, тому що тут махпул якось так всередині в них доволі криво зроблено, чесно кажучи, якесь литво не нормальне, якщо буде видно, то ось тут видно ці стрічки. Я просто покажу на цьому прикладі. Давайте. Таким чином він, до речі, встановлюється і доволі туга штука. Таким чином. І тут він доволі тугий. Бачите? Навіть при витисканні їздить доволі туго. Ну і той лайфхак, що я хотів сказати. До речі, ось цей приклад, він прикольний в плані того, що його можна зафіксувати без будь-яких інших лайфхаків. Тобто можна зняти тильник, вірніше тут є отвір, через який ключиком викручується
гвинт спеціальний. Знімається ось ця клавіша, тут пласка пружина спеціально стоїть. Вона дуже туга, і можна там її чи перевернути, чи зняти тут один із деталей. Якщо вам буде цікаво, напишіть про це коментарі, я спробую показати цей момент. Знімається, наприклад, там одна деталька, і ви можете в певному положенні зафіксувати цей приклад в потрібному вам положенні, щоб він був у вас зафіксований. Зараз же бачите, що я зробив. Тобто тут використовується той же лайфхак, що я і казав на попередньому карабіні. Зараз зафіксований приклад. І він настільки тугий, його так важко рухати, що без спеціального інструмента, навіть ось ця викрутка, вона не дуже допомагає це зробити. Тому що треба щось довше брати, щоб його витягнути, тому що важко зачепитись. Ось таким чином. І все дуже просто. Те, що я показував раніше, ось тут я засверлився, зробив спеціальний гвинтик, але тут довелось трошки підпилювати, тому що інакше сюди не заскакували цей пін, який тримає у цих глухих отворах сам пін. До речі, бачите, тут є спеціальні отвори в самій трубі, і ось тут. І коли працює бафер, звідси прямо як поршень виштовхує повітря. Тобто частково широка пружина і більше щільний бафер, треба змащувати, звичайно, це. Вони працюють як поршень, і вони додатково ще здійснюють цю роботу по гальмуванню від скоку затворної рами. І при цьому більш пізніше вона відкривається, тобто всі ці процеси, які всередині є, вони відбуваються трошки повільніше. А от коли пружина більш туга і важчий бафер, то затворна рама більш так інтенсивно і весело йде вперед, і від цього може трошки збільшуватись, до речі, як скорострільність, так і ще деякі моменти. Теж, якщо це цікаво, пишіть в коментарях, я спробую ці експерименти вам показати, тому що на різних буферах, на буферах різної ваги, по-різному працює скорострільність. Скорострільність можна показати на чому? Правильно, на режимі автовогню, тобто full out. Якщо дуже цікаво буде, набереться якась певна кількість голосів, то десь я відкопаю ловер з режимом full out і спробую вам це показати. Коротенько, але все-таки спробую, тому що набої, як то кажуть, на деревах не ростуть. Так, про приклад розказав. Те, як ставиться, як фіксується для походів, як то кажуть, в НДЯКЦ. Цей так само, в принципі, працює. Тобто, я його ставлю на передній, трошки на передній пін, але тут легше в плані зробити, що припідняв на перший зуб поставив, бачите, воно не закрилось трішки. Іди сюди, так, на перший зуб є. Буде їздити. Ні, бачите, теж зафіксований в самому дальньому положенні. І щоб його здвинути, знову треба використовувати інструмент, що, в принципі, по цим всім наказам не заборонено. Тобто, крайня точка, де він тримається перед піном, сама остання точка в сьомому глухому отворі. А таким чином може скластись приклад, і мені особисто подобається, чи він коротший, тому що в мене з зором проблеми, мені треба, щоб окуляр оптики був ближче. Там, в принципі, по аперу є куди гратися, але я вже все так виставив, як мені, в принципі, подобається. І під кінець те, що я вам обіцяв показати, як прибрати люфт. Тобто є варіанти сюди, всякі гумові спеціальні детальки ставляться, і я показував, що сюди на ось це вухо одягається киличка. Але як бачите, тут у мене, наприклад, цівка стала дуже близько, і мені довелось навіть ось тут підпиляти оцю деталь всередині, щоб можна було просунути туди киличка. Тобто я знімаю цівку, надягаю киличка, ставлю цівку назад, і воно якби там тримається, воно навіть не спаде. Тобто сама цівка тримає те кільце. Але 2-3 рази ви відкрили, просто не витягуючи передній пін, свою арку, наприклад, там щось перевірити, трошки почистити або там змастити. І все. Після цього кілечко фактично розрізається цими гострими краями. В даному ж випадку я що зробив? Просто елементарно, бачите, доволі криво відрізав смужку ось цієї стрічки, яка липне. Де вона? А, ось тут на ловері вона.
І перший варіант, я приклеював ось сюди, але це все треба вирізати, воно доволі погано тут тримається. Сюди я приклеїв, а вона тут тримається чи ні, ну, зробив такий, трошки довше її. До самого кінця робити не можна, тому що ви тоді не одягнете взагалі на ловер, тому що висоту десь пів міліметра має ця стрічка, навіть коли приклеєна, і продавити її доволі важко, тому що вона використовується для захисту пороги автомобілів, вона доволі стійка. Те, що я казав, в трубі вона тут теж катається, тому витримує велике навантаження. І сюди я її приклеїв, трошки вивів краї, зрізав посередині осі, де коли прокручується апер, то ось тут є виступ. Сюди не повинно заходити, інакше воно цими вухами воно давить на стрічку і не дає просто апер закрити нормально. Хоча на Adam Arms все одно доводиться спочатку задній застібати пін для того, щоб воно працювало. Ну і в принципі, думаю, ви бачите, як воно зроблено тут. Поставив, трошки зрізав і, в принципі, цього вистачає. Я не буду зараз знімати, щоб показати, який люфт був. Можливо, я десь показував, ну, просто не хочеться цього робити. А чого задній пін краще зразу застібати, тому що все-таки підпружинений лічина затвора у пістонних систем і трішки може не заходити. Також такий варіант, що зразу застібається задній пін, коли у вас, наприклад, адаптер складання прикладу є або коротка труба. Наприклад, в самій затворній групі вбудовано зразу і шматок бафера, так звано, там пружина, коротше. Ну, зараз про це не будемо. Я цей проєкт теж хочу використати у себе на 300-му блекауті, там, з короткою трубою. Але то буде в наступних відео. І кому це цікаво, повторюся вже в третій раз під закінчення, що підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео на канал і таке інше. Кому цікаві якісь зброєві лайфхаки, які можна зробити в себе на коліні, то, в принципі, ви зайшли на правильний канал до мене. Тож звертайтесь. Ну, а взагалі, ще раз, підписуйтесь, діліться. Хто хоче мене підтримати, всі посилання будуть в описі під відео. Дякую за увагу, всім удачі, щасливо, бувайте.